Добрий вечір. В ефірі Кіт, Кіровоградське інтернет-телебачення. Сьогодні в студії для вас працюю я, Олена Кваша. Власне, як і обіцяли, зустрічаємося в цій студії з людьми, які представляють обласну збірну з хортингу, які повернулися із світового чемпіонату з цього виду спорту, власне, другого чемпіонату світу, і привезли, скажімо так, досить позитивні переможні результати. Я з приємністю представляю Валерія Вєхтєва, президента обласної федерації хортингу, та Володимира Кожухаря, тренера спортивного клубу «Скіф», що базується на базі загальноосвітньої школи номер 34. Власне, займаються підготовкою спортсменів з цього виду спорту, з хортингу. Я вас вітаю. Вітаю з перемогою. Знаю, що Україна зайняла перше місце на цьому чемпіонаті. Власне, відібрала всі нагороди, які тільки можна було відібрати у своїх суперників, супротивників. І, власне, хотілося б поговорити про цей чемпіонат, як про явище, говорити про вид спорту хортинг, говорити про те, наскільки він, ну, скажімо так, отримує популярність серед спортсменів, говорити про ті проблеми, які є, можливо, у вас, так, у розвитку цього спорту, говорити про ті досягнення перші, які маєте у розбудові тут, на території нашої області. Власне, хто розпочне? Мабуть, з президента розпочне. Мабуть, я, так. Ну, хочу сказати, що 17-20 листопада відбувся другий чемпіонат світу з хортингу в місті Трускавець Львівської області. Дуже гарна був організація цього чемпіонату. Він був проведений в санаторії «Карпати». Розкішний санаторій, досить непоганий спортивний зал на два борцівські ковра були проведені чемпіонати. Десь приблизно 500 учасників було на чемпіонаті світу, були представлені 8 країн. Ну, в першу чергу Україна, Молдова, Білорусь, були представники з Марокко, один був представник Сполучених Штатів Америки. Трошки екзотика така географічна. Да. Казахстан. Казахстан, Узбекистан. Ну і, здається, там все, да? Ну, може, щось ще забули. Угу. Да, ну, зрозуміло, що найчисленніша команда була, ну, збірна України. Наша збірна області також була представлена. Ми привезли на чемпіонат 18 спортсменів. Надзвичайно була гарна підготовка наших спортсменів. Були представники з Новомиргородського району, з Олександрівського, Світловодського, з міста Кіровограда. Гарно, спортсмени підготувалися, я не побоюся цього слова, я навіть пишаюся і спортсменами, і тренерами, які їх підготували. Я хотів би якраз і відзначити тренерів наших, які підготували наших чемпіонів. Це в першу чергу титулований наш уже тренер Скорінцов Анатолій Михайлович, який по показовому виступу, ну, виховав майже всіх переможців у всіх розділах. Дуже йому велика подяка. І Володимир Миколайович Кожухар, який привіз з собою підготовлених трьох спортсменів. Дуже хотів би відмітити, там два хлопчика, Воробйов Денис і Воробйов Діма, це вихованці дитячого будинку. Uh-huh. І Денис зайняв перше місце в своїй ваговій і віковій категорії. І Дмитро, який зайняв третє місце. І Огар Андрій, який зайняв друге місце. То спортсмени надзвичайно були гарно підготовлені. Я виступом дуже, дуже довольний. Ви назвали хлопців, дівчата привозили нагороди з цього чемпіонату? Так, хотів ще відмітити, в показовому виступі у нас з'явилася пара спортсмен Олег Ковальчук, він вже майстер спорту, він став чемпіоном України в тому році, а в цьому році він в індивідуальному зайняв серебро, і такий у нас з'явився пара, це дебют їх був на чемпіонаті світу, Ірина Квінцерт і Олег Ковальчук, вони взяли серебро на чемпіонаті світу. Угу. Дуже гарний виступ був. Срібні призери. Змагання проводилися у розділі «Показовий виступ», в розділі «Форма», в розділі «Сутичка», це суто боротьба, і в розділі «Двобій». «Двобій» – це розділ, де і борцівська техніка, і ударна техніка. Міксований, да, вид розділу. В розділі «Показовий виступ» у нас були лідери, це Львівська обласна федерація, які, ну, вже, мабуть, 7 років, 6 років точно, вони були лідерами в цьому виді спортивного розділу. Але в цьому році наші тренери наскільки підготувалися, що ми забрали майже всі міста. В розділі «Показовий виступ» індивідуальний перше місце, парний перше місце, груповий перше місце. В індивідуальному – третє місце, в парному – друге місце. Ну,
дуже яскраво виступили хлопці. Хочу відмітити Женю Скорінцову, який став чемпіоном світу в розділі «Показовий виступ» в індивідуальному розділі. Ну, такий яскравий був його виступ. Ну, довго боролись зі Львовом. Да, довго зі Львом боролись, але все-таки перемогли. Дивіться, давайте, можливо, такий невеличкий екскурс зробимо взагалі в цей вид спорту. Кортинг, да? Нова назва, насправді, да? Для тих, хто ну, не слідкує за спортивним життям, в принципі, навіть дещо екзотична. Да? Що це таке? Давайте розпочнемо з самого початку. Кортинг, зрозуміло, вид спорту. Зрозуміло з тих категорій, які ви тільки що перерахували, да? Що це контактний вид спорту, якщо я не помиляюся з термінологією, і він передбачає навіть ну, якісь елементи силової підготовки, так? Є моменти боротьби і таке інше. Да? В чому його відмінність від інших подібних видів спорту? Адже є, да, і там дзюдо, і карате, і решта. З величезною повагою відношусь до інших видів спорту, так як сам займався колись і дзюдо, і карате. Але ви розумієте, маючи таку багату історію нашого народу, маючи свої історії Запорізьку Січ, ну, було б дивно, щоб у нас не було національного виду спорту. У 2008 році зібралися представники різних направлень спортивних і вирішили відновити якби національний вид спорту на базі тих історичних матеріалів, на базі тих якихось спогадів, на базі якихось там документів от національний вид спорту. Хортинг від слова хортиця, хортиця, ну, колиска українського козацтва, зрозуміло. Ну, а також хорт – це козацький круг. Тому у нас борцівський ковер або, татамі, як називають, називається хорт. Тому ми виходимо змагатися на хорт. Історично зложилось на Запорізькій Січі, коли був конфлікт між куріннями, то виходили представники одного куріння і іншого куріння. І щоб вони виходили з саблями, але щоб показати, що вони хочуть вирішити проблему мирним шляхом, вони прилажували саблю з правої руки в ліву руку і лежали біля себе. Виходив наглядовий козак, так називаємий старшина, який слідкував за справедливістю і правильністю поєдинка. Тому у нас і символ Хортинга – це червоний круг, хорт і три козацькі саблі, які йдуть зліва направо, щоб показати миролюбивість і вирішення конфлікту мирним шляхом. Ну, це була така спортивно-патріотична ініціатива відновити такий вид спорту, так? Так. Суто національний. Так, так. А кого долучали з науковців, оскільки питання, власне, до архівних матеріалів, це потрібно було відтворити, да? Ну, наприклад, да, якщо говорити не про спорт, а говорити про такі, ну, суто жіночі речі, говоримо там про традиційні страви. Вишукуються рецепти, вишукуються замінники, аналоги там різних інгредієнтів і таке інше. У спортивному світі, я навіть не знаю, як вам це вдалося, оскільки я не думаю, що козаки, скажімо так, знаєте, скрупульозно деталізували кожну вправу, кожен там рух, кожен прийом і таке інше. Тобто потрібні були ілюстрації, я так розумію, потрібні були якісь, я не знаю, спогади, мемуари і таке інше. Як з цим впоралися? Скільки збирали ці матеріали? Наш президент федерації Єрьоменко Едуард Анатолійович, він в свій час вчився в інституті імені Шевченка київському і на юридичному факультеті, і в нього історію України читав історик Сергієнко. Не пам'ятаю, яке ім'я по батькові. От. І Єрьоменко зацікавився, будучи сам спортсменом, теж дзюдо, майстром спорту, займався рукопашним боєм і займався карате. І зацікавився історією українського козацтва, бойовим мистецтвом. І вони з Сергієнком почали такий шлях трошки в глибину. І в якісь моменти вони знайшли. Зрозуміли, що відтворити той бій, який був на той час на Січі, це неможливо. Матеріали загублені або ліквідовані спеціально, там ідеологія зрозуміла, яка була на той час. Але на базі тих якихось елементарних матеріалів і на базі свого життєвого та спортивного досвіду вони створили такий вид спорту. Головне в цьому спорті, я вам хотів би замітити, що головне в цьому спорту не спортивні показники. Тут головне в цьому – це національна ідея. Національна ідея. Я, наприклад, свій вид спорту, до нього відношусь не тільки як до виду спорту, як до дитячої, юнацької ідеології.
Тому що на сьогоднішній день, і час це показав, наш вид спорту визнаний з 2009 року. З 2009 року ми говорили про те, що головне... Сім років спорту. Сім років. Сім. І вже так. Є федерації, вже є результати, так, вже у навіть кожному є світові чемпіонати. Центрі, нормально, і навіть в 18 країнах вже є федерації, які не змогли всі приїхати. Угу. Навіть в Автономній Республіці Крим також дуже велика федерація хортингу. Але в основу ми ставили патріотизм. Патріотизм як систему виховання особистості. Що таке патріотизм? Да, для мене це, ну, це не просто захистити свою батьківщину. Це виховати особистість, яка зможе не тільки захистити свою батьківщину, яка пам'ятає, цінує, любить свою історію, своє сьогодення і відповідальне за її майбутнє і за сьогодення. Того основна наша мета в нашому виді спорту – це виховати особистість, яка повноцінна, яка буде патріотом в повному смислі цього слова. Це людина, яка буде… Ми не стараємося виховати чемпіонів світу. Ми до цього… Да, ми стремимося до цього. Але головне, щоб людина знайшла себе, щоб вона змогла повноцінно війти в суспільне життя, стати повноцінним громадянином, суспільним громадським діячем, політиком, державним службовцем, який буде до своєї роботи відноситься з розумінням того, що я це роблю не тільки для себе, а для суспільства. Ну, це висока мета. Так. Вона зрозуміла. Якщо говорити про такі речі, ну, скажімо так, із світу вже такої, знаєте, практики, да? Цей вид спорту, як і інший спорт, насправді, да, це заміна вулиці. Це те, що в цілому так може зберегти дітей, підлітків від негативного впливу вулиці, від того, що відбувається там за такими законами джунглів і таке інше. Так, це виховання спортивних якихось форматів, так, вирішення питань. Це виховання, знову ж таки, і фізичне, в тому числі. Володимире, до вас питання, як до людини, яка має таку серйозну практику, так, наскільки мені відомо, ви займалися і східними різними видами боротьби і таке інше, як прийшли для себе в хортинг, так? Як це сприймають діти сьогодні, да? Наскільки цей вид спорту дійсно, ну, є привабливим і цікавим. І наступне питання, також вже наперед заходячи, щодо гендеру, так? Хлопці йдуть чи дівчата йдуть? І хто більше йде? Ну, я з свого боку можу сказати, що хортинг, ну, приєднуючись до того, що Валерій Валерійович сказав, він в першу чергу об'єднує. Тобто рамки, ну, види в хортингу, декілька видів. От він перечислив показовий виступ, він перечислив форму, він перечислив сутичку, він перечислив двобій. Є різні федерації різних видів спорту. Дзюдо перечисляли, там вільна боротьба, ще якась. Вони всі виступають в своєму руслі. А в хортингу, хортинг об'єднує це все. Він може об'єднати під саме патріотичною ідеєю, під ідеєю виховання патріота, сильної людини, вольової людини, він може об'єднати всіх спортсменів. Що саме і виходить зараз на нашому хорті? На чемпіонаті світу не виступали навіть всі чисті хортингісти. Приїжджали попробувати, випробували себе, побачили, і вони, я впевнений, що вони будуть приїжджати до нас далі. Я теж, в свою чергу, колись приїхав, я випробував, я побачив, що коло спілкування мені підходить, я побачив, що ми можемо працювати саме в цьому руслі. Зараз такий час, що ми повинні об'єднувати бойове мистецтво, не роз'єднувати їх. А хортинг об'єднує, він дає можливість любому спортсмену, ну, практично вже любому, тому що є і крос-хортинг, який кросфіт, є військово-патріотичний хортинг, це який, ну, туди можуть прийти люди з рукопашного бою, з якихось практичних видів, є поліцейський хортинг, де, ну, він дасть можливість працювати навіть з поліцією в підготовці поліцейських і так далі, фізичні, ну, з фізичної точки зору, і з моральної, і з духовної, тому що ми кажемо і про патріотизм, і про фізичну вдосконалість. Тому хортинг об'єднує. Як прийшов, я зрозумів, що зараз час об'єднуватись. Я свій досвід вніс сюди. Тобто я його десь, нема там різниці, де я його брав. Але фактично важливо, що я його сюди вклав. Я зараз вкладаю саме в це. Щодо реалізації, так?
Чи вистачає нам майданчиків для того, щоб займатися хортингом? І взагалі, що передбачає собою майданчик для хортингу? Це потрібні якісь спеціалізовані зали? Чи достатньо спортивної зали? Да? Наприклад, нас зараз почує там вчитель фізичного виховання, да, якоїсь нашої школи, і скаже, я хочу, щоб в мене була така секція. Чи можливо це? Чи буде сприяти цьому федерація? Ми можемо підготувати любого вчителя, любого спортсмена, зробити його інструктором, але спортивних майданчиків насамперед не вистачає в плані м'якого покриття. Угу. Так як в елемент хортинга, навіть візьмемо сутичку або двобій, там є елементи боротьби. Для цього треба обов'язково м'яке покриття. Крім того, приміру, розділ показовий, виступ, форма, там елементи акробатики є. В будь-якому випадку треба м'яке покриття. Ну, так як ми фінансуємо самі себе, то для нас це тяжкувато. Угу. Тому що немає можливості. Ну, ми знаходимо, реалізуємо цю можливість. Там, у нас є там група підтримки, є люди, які нам особисто допомагають, але не вистачає. Чи є у вас спільнота в соціальних мережах для тих, хто, можливо, після нашого ефіру захоче поцікавитися більш детально вашою роботою, можливо, стати вашим партнером, я не знаю, там інформаційним, можливо, матеріальним, можливо, допоможе вам вирішувати якісь нагальні проблеми? Є, у нас проблеми. І в соцмережах є, і в ВКонтакті, і в Фейсбуці є, і сайт у нас є обласної федерації, де ми описуємо, там, проводимо піар-компанії якісь. Google в допомогу, хортинг Кіровоград. Зрозуміло, якщо хтось захоче підтримати, він, в принципі, дуже легко знайде. Ви знаєте, я хотів би зуміти, у нас от головне, що є у хортингу, у нас кожна дитина може себе реалізувати. К приміру, прийшов спортсмен, хлопчик, от ви питали, може займатися хлопчик чи дівчинка і кого більше. Ну, по зрозумілим причинам, хлопчиків набагато більше. Але може реалізувати свої можливості фізичні, особисті і дівчинка. Тому що в розділі двобій або сутичка, ну це жорсткий вид розділ спортивний. Я перепрошую, до речі, травматичний чи ні? Чи є якась система захисту? Я так розумію, що має відбуватися... Ми до цього дійдемо. Так, це, але ну, не кожна навіть батьки хочуть віддати свою дитину там, де рукопашний бій, удари кулаками, ногами, боротьба, задушливі. Да, досить, ну, як любе вид єдиноборств. Але може там хлопчик чи дівчинка дуже гарна координація рухів. Він може себе проявити у формах, або може себе проявити в показовому виступі. Тобто кожен, чим я дуже пишаюся своїм видом спорту, що у нас кожна дитина може себе проявити в будь-якому напрямку. Так як Володимир Миколаївич сказав, там у нас навіть є грявий хортинг, абсолютно різні. Головне, щоб забрати дітей з вулиці, забрати їх від того, то, чим займається. Від телевізору, від планшету. Да, від телевізору і пустити їх в правильне русло. А щодо доступності ще одне таке питання. Хлопчик, дівчинка прийшли. Затратно в контексті там якась форма особлива потрібна? Чи займаємося просто в спортивному якомусь вбранні зручному і все, і не потрібно? Для початку, мабуть, воно потрібно зручне вбрання. Просто спортивна форма. Для того, щоб дитина займалася в спортзалі, зручне спортивне вбрання, не більше того. Але для виступу, так як для того, щоб це було видно, що це вид спорту такий, то для цього є своя екіпіровка, яка називається хортовки. Це брюки достатньо широкі і хортовка, курточка така з розрізом на грудях і 2/3 рукава. Це для показового виступу і для форми, і це тренерська зручна одяг такий, а для розділу двобій і сутичка, то шорти сині і жовта або синя футболка або майка, ну, в національних кольорах. Угу. А вікові обмеження? 6 років ми займаємося і до пенсії. Наскільки людина себе почуває молодим, ще й здоровим. Є у вас, скажімо, ну, такий найстарший учень? Чи поки що немає таких особливих категорій? Ми даємо можливість реалізувати всі. У нас займаються там і дорослі люди, там і по 40, і по 50 років. А на змагання, ну, на змаганнях, зрозуміло, там є свої вікові категорії. Категорії, да. Угу. Займаємося, виступаємо до 35 років. Угу. Але є ще розділ ветеранів, яких можна себе проявити і після 35 років. Хобі-група, називаємо це так. Дивіться, до видовищності, да, от дуже часто виникає дискусія щодо того, чому один вид спорту
отримує максимум підтримки у населенні, да, а інший начебто і все правильно робиться, і правильні завдання, і хороша мета, да, але мало людей приходить на змагання, мало підтримки, мало резонансу. І начебто, знаєте, все відбувається в такому замкненому колі професійному. Да. А ось до цього веду, власне, що робиться вашою федерацією для того, щоб отримати максимум уваги від тих людей, які навіть цим видом спорту не займаються. Ну, от, наприклад, я знаю, є прекрасна практика, коли формуються команди чарлідінгу, да? Коли ті, хто не можуть собі дозволити, наприклад, там, вийти на майданчик, да, і реалізувати себе як спортсмен, як боєць, можуть вийти і як, якимось чином там підтримати свою команду. Да? Це навіть досить популярно, наприклад, там в Сполучених Штатах Америки. Я знаю, що це просто навіть там змагання серед команд з чарлідингу навіть відбувається. До цього вже йде, чи поки що про це не задумувалися? Ні, ми з самих перших років цим займаємося. Так як це національний вид спорту, то ми максимум притягуємо якісь національні особливості. Приміру, у нас може бути показовий виступ, ну, з якимись там українськими там зброєю, там серпи, якісь видовищні якісь речі. Видовищні, так? Ми якраз зараз скажемо за показовий виступ як рамку змагань. Показовий виступ — це ідеальне виконання техніки в ідеальних умовах. Це показовий виступ. Тобто там нема елементу двобою. Це, ну, більш театралізований виступ. Соло. Да, не обов'язково соло, буквально команда. Виступають можна соло, можна пара, можна команда. Ми якраз це кляте англійське слово, яке ви сказали. Чарлідінг. От воно більше під це підходить, саме показовий виступ, там, де реалізація йде тих спортсменів, які може або, ну, там, з любих причин не виходять, або й виходять в двобій, от, вони можуть ще реалізувати себе в такому, ну, театралізованому шоу, як показовий виступ. І це, ну, це дуже видовищно. Ні, це видовищно, але це трішки інша категорія. Насправді, я говорю про тих людей, які не задіяні в спорті, але вболівають за нього і тим самим, між іншим, його і популяризують. Такий от приклад був у нас на чемпіонаті світу. Ми приїхали на чемпіонат світу дуже яскраво. Саме наше появлення було яскраве. Вперше в цьому році ми змогли пошити спортивні костюми збірної нашої області. Ми розробили логотип збірної Кіровоградської області. От у Володимира Миколаївича можна його подивитися. Можна так шнурочок прибрати, щоб можна було побачити. Да, це скіфський орел, символ нашої області. І наш символ Хортингу, козацький круг. І девіз нашого Хортингу – сила і честь. То ми от приїхали всі в однакових спортивних костюмах. Це, ну, це нормально, але в нас не було раніше такої можливості. Крім того, з нами приїхала група підтримки, досить яскрава. І так як Хортинг, ну, це майбутні, як я вже повторяюсь, майбутні там лідери, да, там, майбутні патріоти, то нас підтримали дуже кропивничани, козаки. Да, то в нас приїхали троє козаків, які в повній там амуніції козацькій, в кафтанах, в папахах, саблями, з гарапниками. Ну, це український такий кожний батіг. І хочу подякувати Овчаренку Назарію, який в підтримку нашої області, нашої збірної нашої області, виступив з показовим виступом з гарапниками. Дуже яскраво. Ну, молдовани, білоруси підходили, спрашували, а що це, як там, а хто це, фотографувалися. Це. Ну, такий своєрідний, але все ж таки практично вже чарлідинг. До планів перспективних. Зрозуміло, що, мабуть, це є честю для кожної федерації приймати на території, на своїй території чемпіонат. Є таке в амбітних планах? В Кіровограді? Так. Чемпіонат світу? Ні. Не зможемо поки що? Ні, ми зможемо, ми прийняли б, але чисто географічно це трошки незручно. Це буде або Польща, от перший чемпіонат світу пройшов в Польщі. Щоб були спортсмени з усього світу, в першу чергу їм треба було, щоб удобно було, зручно було приїжджати. Угу. То це буде або Львов, або Польща, або Київ. В Кіровграді, ну, географічно не дуже зручно добиратися. Поки що. Але у нас проводяться чемпіонати України в Кіровграді, Кубки України. От у лютому місяці у нас буде чемпіонат України з Хортингу. Угу. Ми проведемо, підготуємося, я думаю. Не перший раз. Да, не перший раз. Золото з області не випустимо.
Думаю, в цьому році не. Ми ніколи не пасли задніх, ми завжди були в лідерах, але я думаю, з цього року ми будемо домінуючою федерацією нашої Всесвітньої Федерації. Що ж, дякую вам дуже. Нашим глядачам хочу сказати, що сьогодні мали зустріч з Валерієм Вєхтєвим та Володимиром Кожухарем, які представляють новий український національний вид спорту, який називається хортинг. Власне, говорили про те, чим сьогодні займається федерація, говорили про перші перемоги, говорили про ті питання, які необхідно вирішувати для того, щоб цей вид спорту розвивався і набував популярності. Залишайтеся з нами.